Зерновий коридор і ніяких обхідних шляхів. Туреччина не бачить альтернатив зерновій угоді. Про це заявив міністр закордонних справ цієї країни Хакан Фідан. За його словами, партнери України нині шукають альтернативні шляхи вивезення зерна, але усі вони, за словами дипломата, несуть ризики. Це цитата. Втім, офіційний Вашингтон з цим твердженням не згоден. За словами керівника управління координації санкцій Державного департаменту США Джеймса О'Брайена, у США бачать життєздатні маршрути для транспортування українського зерна. І детальніше про експортні перспективи і загалом про ситуацію з українськими портами ми поговоримо із Богданом Устименком, директором Українського інституту морського права і безпеки. Пане Богдане, я вас вітаю. Добрий день. От цей представник Держдепу Джеймс О'Брайен, про якого я згадав перед нашою розмовою, він заявив, що завдяки життєздатним маршрутам через територіальні води, через і сухопутні шляхи, Україна здатна вийти на довоєнні показники навіть експортного зерна. Ви з цим погоджуєтеся? Ви знаєте, важко коментувати от такі дуже загальні формулювання, скажімо так. Водночас я б хотів, якщо ви не проти, трішки цифр навести. Ну, по-перше, експорт через українські порти у довоєнний період дорівнював близько 160 мільйонів тонн щорічно. Щодо взагалі експортних надходжень, можна зазначити, що в довоєнний рік 2021 ми отримали близько 67 мільярдів доларів від усіх товарів та послуг, які ми продали за кордон. З них 45 мільярдів ми отримали шляхом морської торгівлі, тобто те, що ми експортували через наші морські порти. В 2022 році у українському виданні журналу Forbes були опубліковані такі цифри, що Україна втрачає 170 мільйонів доларів щоденно внаслідок морської блокади, яку вчинила Російська Федерація. Тобто особисто мені здається, що ми маємо лише один шлях для того, щоб повернути наш довоєнний експорт – це проведення операції з морської деблокади. Угу. А якщо раніше основними зерновими портами у нас були, я так розумію, порти Миколаєва, Великої Одеси, то от зараз Україна, вона змушена покладатися на Дунайські порти. На вашу думку, вони є адекватною альтернативою? Ви абсолютно праві, що порти Великої Одеси, а також порти Миколаєва – це близько 85% складали від взагалі усього морського експорту. Тобто це наші, скажімо так, стратегічні ключові порти. Водночас хочу навести ще цифри. В 2022 році через Дунайські порти було приблизно експортовано 15 мільйонів тонн. Тобто, ну, ми бачимо, да, 160 мільйонів через всі порти в довоєнний період і через Дунайські порти після повномасштабного вторгнення ми можемо експортувати лише 15 мільйонів тонн. Говорять про те наші державні службовці, про те, що можливо збільшити перевалку через Дунайські порти до 20, ну, максимум 25 мільйонів тонн щорічно. Але я особисто переконаний, що альтернативи морської торговлі Україна не має. Оскільки також хотілося б ще навести цифри офіційні Організації Об'єднаних Націй, які говорять нам про те, що 90% всієї сировини, всіх промислових товарів, вони транспортуються саме завдяки морській логістиці, завдяки морю. Якщо говорити загалом про наслідки ударів росіян по нашій портовій інфраструктурі на цей момент, наскільки взагалі зараз дієздатними є наші порти? От навіть якщо зараз розблокують морські шляхи, чи можна буде щось вантажитись на цих портах? Я впевнений, що так. Тобто, звичайно, була нанесена шкода, фізична шкода внаслідок тих бомбардувань, ракетних ударів, які зазнала наша портова інфраструктура. Водночас вона є життєздатною, і за її допомогою ми можемо, звичайно, досить швидко
відновити наші експортні операції. Досить швидко. Це наскільки швидко, на вашу думку, можна відновити цю інфраструктуру? Дні та тижні. Навіть так швидко. А якщо зважати на те, що росіяни били саме по зерносховищах здебільшого, чи можна з цього, на вашу думку, зробити висновок, що їх взагалі цікавить не знищення портів як таких, в принципі, а от саме недопущення експорту зерна без їхньої згоди? Я погоджуюсь тут з вами, і водночас це, скажімо так, залякування. Наприклад, ми пам'ятаємо, коли були нанесені ракетні та дронові удари по Одеському регіону, зокрема, це Ізмаїл. Вони цілили якби навмисно в будівлю управління українського Дунайського пароплавства, яка, в принципі, безпосередньої участі, тобто там знаходився апарат управління, а не виробничі потужності, не бази, скажімо так, бази флоту українського Дунайського пароплавства. Тобто це було якби направлено, як на мою думку, більш якби на залякування. Водночас Російська Федерація, як мені здається, якщо ми беремо загальний контекст, вони розуміють, що стратегічних цілей їм не досягнути, які вони ставили перед собою перед повномасштабним вторгненням. Тому вони намагаються завдати нам максимальної шкоди нашій портовій інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі. Те, що відбувається, те, що ми бачимо фактично кожен день. Скажіть, а оці шляхи територіальними водами НАТО, про які зараз так багато говорять, чи можна ці маршрути вважати безпечними, по-перше? І чи ефективні вони? Наскільки вони там зручніші і дешевші, наприклад, ніж сухопутні і ніж ті, що були раніше? Ви знаєте, я бачив таку офіційну статистику, яка була опублікована Міністерством інфраструктури. Тонна перевезена автотранспортом, тобто наземним, це близько, експортна тонна, це дуже умовні дані. Приблизно 1 000 доларів тонна. В той же час одна тонна перевезена морським транспортом близько 320 доларів. Знов таки, це цифри дуже умовні і лише якби мають виключно такий загальний ілюстративний характер. Щодо вашого питання нейтральних вод, багато хто плутає, що нейтральні води – це ті води, які нікому не належать. Водночас це прямо навпаки. Нейтральні води, вони належать нейтральним державам, тобто державам, які не приймають участі у військовому конфлікті. Я вважаю і переконаний в тому, що якщо Україна зможе забезпечити за допомогою засобів ППО спеціальних морських мін, тобто створити, скажімо так, грамотно міні-поля, які б могли не допускати кораблі, а також підводні човни Російської Федерації у визначені райони, я думаю, що територіальні води Румунії, Болгарії та Туреччини, вони є абсолютно для нас безпечними, і ми не можемо там очікувати будь-яких ударів Російської Федерації, оскільки це є територією НАТО. Не дивлячись на ці там заяви, які постійно робляться політичним керівництвом Російської Федерації, абсолютно впевнений, що вони не наважаться напасти на хоча б одну державу НАТО, і тим більше обстрілювати території цих держав, зокрема територіальні моря, оскільки територіальне море – це є суверенною територією прибережної держави відповідно до міжнародного права. Ще у вас хотів спитати про цю пропозицію уряду нашого покривати страхування суден, які йдуть до наших портів. На вашу думку, чи буде це достатнім стимулом для відновлення перевезень? Ви знаєте, тут можна згадати так звану танкерну війну, коли Сполучені Штати перестраховували також, тобто умовно кажучи, вони виступали кінцевим гарантом того, що якщо щось з вантажем або судном відбудеться, вони будуть покривати такі збитки. Тобто мені здається, що це може бути досить ефективною практикою. Водночас необхідно нам військовим шляхом убезпечити наші морські
торговельні шляхи, оскільки іншого нам не дано. Тобто, ну, на жаль, враховуючи поведінку агресивну, незаконну Російської Федерації, в нас іншого шляху немає. Як розмістити достатню кількість сил та засобів для того, щоб давати відсіч агресору, а також не допускати шкоду нашій інфраструктурі, зокрема, позбавити можливості наносити удари по торговельних суднах. Сподіваюся, що саме так і буде. Пане Богдане, я вам дякую за ці пояснення. Це був Богдан Устименко, директор Українського інституту морського права і безпеки.